Доброго дня! Сьогодні з вами в студії Ніна Білаш та Олександр Благий. Це «Підсумки тижня» і ми починаємо. В Українську академію друкарства приїздить безліч відомих особистостей. Так, 25 березня студенти мали змогу познайомитися з українською письменницею, журналістом, лауреатом Шевченківської премії Марією Чумарною. Письменниця не один рік свого життя присвятила вивченню творчості Тараса Шевченка. І саме постать великого кобзаря надихає її на написання нових книг. Як відбувалася зустріч і про що розповідала Марія Чумарна студентам, дивимося в сюжеті Ірини Щербій. Березня у конференц-залі Української академії друкарства відбулась творча зустріч із письменницею, перекладачем, педагогом та членом Національної спілки письменників України Марією Чумарною. У програмі зустрічі були презентовані книги авторки, присвячені Тарасові Шевченку, такі як «Тихий ангел прилетів», «Сповідь Тараса Шевченка», «Тризна», а також видання перекладу повістей Тараса Шевченка українською мовою. Як пояснила авторка, надихнули її на переклад Шевченка «Діти та молодь», тому що їм значно легше читати та сприймати його твори українською мовою. Наприкінці студенти 4-го курсу та викладачі кафедри книгознавства декламували поезію Шевченка, а квартет дівчат 2-го курсу, що навчаються на кафедрі видавничої справи та редагування, заспівали пісні на слова шевченкових творів. Марія Чумарна радо дарувала свої книги студентам, які вразили її своїм виконанням. Можна сказати, що найскладніше у писанній діяльності? Ви знаєте, найскладніше у письменницькій діяльності відчути свою відповідальність перед словом. Письменники дуже часто думають, що це щось особливе, письменницький труд, що особливість письменницької праці є здивувати світ якоюсь особливою ідеєю. Власне, приклад Шевченка є той, що це людина, яка не ставила собі за мету стати письменником. Він готував себе на художника, і це було його основне покликання. Він став письменником тому, що до нього прийшло слово, і він зумів його відчути, і він зумів його прийняти всім серцем, всім душею, щирою, абсолютно правдивою душею, і мав право сказати, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Що ви могли побажати студентам Української академії такого, що Тарас Шевченко би побажав сучасній молоді? Щоб ваші слова, які йдуть від серця, були правдивими, щоб вони були істинним оцим голубом від Бога, від вашого серця, щоб ви робили одне одному послання любові від щирого серця, щоб були правдивими у своїх почуттях і щоб пам'ятали оцей основний урок, який мені дав Тарас Шевченко – Бог судить душу, а не тіло. Кожен студент задумається над тим, як після отримання диплому знайти роботу. Наш ведучий і по сумісництву віце-мер Львова Олександр Благий уже стажується у Львівській міській раді. Нещодавно в Українській академії друкарства відбулася презентація програми «Перший кар'єрний крок», яку провела Галина Бурдун, голова відділу кадрів Львівської міської ради. Дивимось! Перший кар'єрний крок – це унікальна програма стажування, яка діє у стінах Львівської міської ради з 2009 року. Мета такої програми є залучення молоді до навчання в органах місцевого самоврядування, самореалізація та формування резерву молодих кваліфікованих кадрів. Інформацію про цю програму студенти Української академії друкарства отримали на зустрічі з Галиною Бурдун, яка є керівником відділу кадрів Львівської міської ради. Зустріч розпочалася з питання, для чого ви йшли вчитися у вищий навчальний заклад? Відповідь проста. Для того, аби знайти свою вартість, адже те, що ти робитимеш, це те, чим ти будеш жити. Оскільки 70% людей стажується не за спеціальністю і лише 20% досягають успіху. Якщо говорити про сам проєкт, то проєкт орієнтований на людину, яка себе шукає,
І ми говоримо про молодих людей, але в моєму розумінні молода людина – це людина від моменту, коли отримала диплом, і до моменту, коли приймає рішення, що вона ще готова працювати. І люди, коли приходять 35, 37 років, 40 років, говорять, що вони готові стажуватися, ми завжди запрошуємо до себе, тому що ми відкриті і ми раді, коли людина приймає рішення, що вона готова працювати на громаду міста Львова. А студенти, які навчаються від першого курсу, мають можливість прийти до нас. А є, правда, умови. Першою умовою – це є бажання, власне бажання. Друга умова – це є заповнена онлайн-анкета на сайті Львівської міської ради. І третє бажання, яке є дуже вагоме і дуже важливе – це є наявність часу і наявність бажання щось робити в цьому місті. А зараз вашій увазі пропонуємо переглянути промо-ролик, який зняли наші студенти для Львівської міської ради на підтримку програми «Перший кар'єрний крок». Всім привіт, мене звати Олексій Рубаняк. Моя подорож в Львівській міській раді розпочалася в березні минулого року. Починаю стажуватися в прес-службі. Зараз загалом займаюся питаннями, пов'язаними з баскетом 2015 в Львові, також Олімпіадою 2022 року. Всім вам бажаю знайти себе тут, приходити з конкретними цілями і реалізувати себе під час першого кар'єрного кроку. Ми ламаємо усі стереотипи. Ти можеш спробувати свої сили прямо тут, у стінах Львівської міської ради. Студентська програма «Перший кар'єрний крок» дасть змогу тобі відвідати цікаві семінари, втілити у життя свої ідеї та спробувати себе у ролі керівника. Цікаві особистості, нові друзі, безцінний досвід. Стань одним із лідерів разом з командою Львівської міської ради. Львів потребує твоїх знань. Мене звати Гриценко Юлія. Я випускниця факультету міжнародних відносин Львівського національного університету імені Івана Франка 2013 року. Стажувалася у відділі кадрів Львівської міської ради в управлінні культури, але своє місце, свою нішу я знайшла в інституті міста. Тут в мене є можливість реалізувати всі свої зацікавлення і відчути себе частиною чогось важливого і цінного для суспільства. Приходьте, долучайтеся, будьте першими, будьте найкращими, будьте людинами, які можуть розвивати, вести за собою людей. Ваше бажання, ваша ідея, ваш час, ваше розуміння, куди рухаємося спільно разом. Це і є стажування. Успіху, ідемо далі разом. «27 березня відбулася універсіада Львівщини зі спортивної аеробіки, організована спортивним товариством «ГАРД» за підтримки кафедри фізичного виховання Української академії друкарства. Команда УАД бере участь у всіх номінаціях. Подробиці дивимося у сюжеті. Спорт – найважливіша складова нашого життя. Спортом займаються усі студенти, і Українська академія друкарства не виняток. Адже саме сьогодні відбувається універсіада Львівщини 2014 спортивної аеробіки. Участь приймають усі вищі навчальні заклади 3-го та 4-го рівня акредитації. 27 березня відбулася універсіада Львівщини 2014 – 13 видів спорту. Ми мали змогу відвідати змагання спортивної аеробіки. Участь приймали всі вищі навчальні заклади Львова, такі як Університет фізичної культури, Українська академія друкарства, Університет імені Івана Франка, Банківський університет та інші. Змагання були поділені на 5 рівнів – індивідуальні жінки, степ, тріо, фанк та групи. Як відомо, минулого року по комплексному заліку усіх видів спорту наша академія зайняла 3-є місце – другої групи серед 8 вузів Львова.
Цьогоріч Українська академія друкарства також зайняла третє почесне місце серед вищих навчальних закладів, ставши бронзовим призером. Найбільше очків для виграшу принесли хлопчача команда «Суперстари», а також команди дівчат «Престиж» та «Дежав'ю». Бажаємо їм успіхів та нових перемог! Команда УАТ-ТВ разом із студентами Львова побувала у Донецьку, і ми вже готуємо серію спецвипусків, які ви зможете переглянути незабаром. І наостанок, підписуйтесь на наш канал на YouTube та долучайтесь до групи ВКонтакте. Команда УАТ-ТВ працює, щоб ви були завжди в курсі подій. Інформаційний простір Академії у нас під прицілом. З вами у студії були Ніна Білаш та Олександр Благий. Побачимось!